Не будуть голосувати. Вони зрозуміли, вони заховалися від голосування. Вони кажуть, дайте нам матеріали, які згадували народні депутати. Ну, наприклад, покази усіх, там, хто говорив про проблему внутрішньоцеховну. Слідчий не має права цього зробити, депутат. Немає. Це розкриття таємниці досудового слідства. Тому я не можу їм дати цю відповідь, вони це знають. Якщо я не дам, тоді вони не зберуть наступного засідання, бо ми не виконали їхнє прохання. А вважаєте, це рішення політичне? Ні, я думаю, це питання егоїстичне. Які ваші дії? Буду чекати подання і обов'язково дам їм законну відповідь.